Скандал із душком. Кияни втікають з власних квартир через страшенний сморід. Комунальники ремонтують колектор, але традиційно подібний проект перетворився на довгобуд. Коли можна буде дихати наповну, дізнавалися наші кореспонденти. Тут не рятують зачинені вікна. Люди скаржаться, через каналізаційний сморід важко дихати. Тут утром спати вообще невозможно. Утром просипаєшся, просто і горло, і бабушка у мене 90 лет чувствує. Задихаються всі. Тут просто організм невыносимо. Ну, так, щоб не соврати, мабуть, вже з початку літа. А якщо точніше, з минулого літа. У цьому районі вже 2 роки ремонтують невелику частину головного міського колектора. Ще на початку 90-х його визнали аварійним. Але грошей на ремонт традиційно не вистачило. Знайшли їх тільки в 2015-му. Відтоді почалися муки місцевих жителів. Є неприємний запах, специфічна каналізація. Тобто, якби, є трохи такий... Ну, він періодичний. Люди кажуть, втомилися оббивати пороги чиновників з проханням пришвидшити ремонт. Але це ще не всі проблеми. На будмайданчику нам сказали, роботи знову затягуються. Цього разу не вистачає грошей на матеріали. Якщо їм правду кажуть, як будуть гроші давати, то буде робота швидко закінчена. Ні, не надо. Не на камеру кажуть, за роботи тут платять неохоче. Лише за останній місяць з будівництва звільнилися 20 людей. Поки немає грошей, не буде ніякої роботи. Будуть платити гроші. Робота закінчиться. Не платить хто? Я не знаю, хто не платить. Ніхто не платить. Зарплату на 2 місяці затримують і платять не ті гроші, які обіцяли. Сам замовник «Київводоканал» проблем з фінансуванням не бачить, а задушливий сморід в районі пояснює спекою. Певна частина камер у певні етапи будівництва, вона відкрита. От стоки надходять так чи інакше, там з меншою, з більшою інтенсивністю, і от в таку спеку відчувається це сильніше. Дихати зловонним повітрям доведеться ще кілька місяців. Комунальники обіцяють завершити ремонт уже в жовтні. Наталія Савченко, Любов Кукла, Богдан Саврудський, новини телеканал «Інтер».